Добрий ранок, наша Україна і українці, підписники мого каналу. Як нас не страхають підривами ЗАЕС, а я все рівно вранці ось вийшла і буду знімати троянди для вас. Що ще цвіте? Бо як, якщо вдруг піде радіація, то вже нічого цвісти не буде, я думаю. Лілійки цвітуть. От. Вчора багато пересадила лілейників. Вон на ту сторону під забор, де рабусти. Отуди ще підсадила і жовтих лілейників. Ось, дивіться, яка краса цвіте. Це дійсно краса. Насолоджуйтеся красою. Східний експрес цвіте. Квіти всі великі. Вон тільки полурозпуск, який красивий. А ці вже вон червоні. Від сонця почервоніли вони. Сонце дуже пече в нас. Дощів немає. Сонце пече сильно. А вони стоять. Я ж вам завжди говорю, що троянда – саме винослива рослина. Вона все перенесе і переживе, як і ми, українці. Скажете, знімає бабка, одне й те ж саме. Ну не одне й те ж саме, ну воно ж вон підцвітає кожен день. Ось троянда нова вже розцвіла, ось. Назви я її не знаю, це здімісад. Тут назва була зовсім друга. Ну, це ось теж здімісад. Ну, теж я ж кажу, я цю троянду теж не знаю. От Big Purple, от не похожа вона на Big Purple. І ось іще така ж сама вони. От. Оце ж, і вони ж як приходять отсюди, то приходять вже ж багато їх дуже. Вона красива, троянда. Я не скажу, що вона погана. Вона не погана. Вона гарна. Вона оце тільки почала рости. Тут же ж яблуню прибралася. І вона ось трошки пішла рости. А ну, аромат має? Ну, має і аромат. Такий не дуже такий, ну, хороший такий аромат. Ось які вони. Вони ж розцвітають. З кожним днем же ж. Вон те розцвітає, от тут її, оце тут її два кущі, виходить. Один видно ріс, оце в мене тут був здімісад, а другий я пересадила, це Big Purple був. Ну це теж наподобіє Big Purple, тільки вона ще не така велика, як у мене та велика от росте. А от наподобіє, так, да. І такий і колір такий. І аромат такий от, ну от не знаю, підскажіть, як хто знає. Ось дивіться, вже розпускається шапочка одна, тільки вон друга розпускається. Це одна за ніч розпустилася. Це вже, я ж їх не знаю по сортам. Ось цвіте, ця все ще цвіте, пересаджена. Ну на той рік вона, звісно, тут заб'є їх усіх. Своїми віттями. І ось ця цвіте. Ця вже красиво так розкриває. Не всі ще, звісно, ну. І кожен день роботи. Як не одну робиш, так другу робиш. То бризгаєш. Оце та, вон, типа полька наша. Бачите, як вона, так вона. Сонце вже вийшло вранці. І вже сонце, вон, вже тут як тут воно. Пече з утра, зрання. Оце зрання, як нічого не зробиш, значить все. Я потім вже днем не виходжу аж до вечора. Вечором ото поливаю тут, ето. Ось ромашка.
А ось аскот. Дивіться, яка гілочка. Одна залишалася, я так оставила ж її. Ось вона процвітати починає. Там ще одна є. Ось ці ромашки тут. Ось Double Delight. Теж чарівна. The Prince. В тому році він так горів у мене, що я не могла квітку розібрати, побачити. В цьому році на такій спеці тут стоїть він, просто на самому самопеки. І він, квітка в нього не горить. От придивіться ще й до цієї квітки. Вона непогана англічанка. І держи вон квіти рівно. Бачите, які струнки, квіточки гарненькі. Ну. Вон мій люпинчик, вон розквітає. Вон. Лівія там теж ще. Ця ніяк не може розцвісти, бідолага. Ті вже, ага, це ось. Акіта. Те, що не доїли тоді, починає зараз цвісти. Це теж лілія, ось сиренєва тут цвіте. Зараз глянемо, теж розквітла нове. Вона не новенька, ну. Знову розквітла. Це та бузкова така, красива, не знаю, що воно, ну. Колір дуже гарний, привабливий. А ось, вже починає тут розпускати крокус роуз. Вон теж. Базальники вон пішли. Вон, дивіться, базальники, скільки буде цвісти вона. Треба полити водою. Як дощі не поливають, то хоч колодязнею. Вона то нічого не дає, ця колодязна вода. Ось керіо. На самих цих кінчиках воно зацвітає, то тут красивий він. А так він уже ж вигорів. Що ж. Ну, вон все ще. Дивіться, які шапки стоять. Гляньте, з цих квітів. З аспіріну. Такий причудовий. І ще є, він тільки-тільки розпускається. Їсть уже, звісно, отой ось. Торнадо. О. Вон теж. Так сонце сліпить і не видно, що знімаєш. Теж він цвіте. Ну, а це ж аспірін. Це краще покажу. Багато. Я ж кажу, я ж обрізаю. Кожний день все щось обрізаю. Так що. Ну, там новинки ті цвітуть. Ті. Заново вже заходять цвісти на другу хвилю. Ось, бачите, яка? Гляньте, рожеві, які вони. О, які красиві квіточки. Так. Ось світнес в цьому році, ну ніяк він. Не той, во-первых, він ще не розкриється, вон скільки ще на ньому бутонів багато. І ось не так він все рівно цвіте. В тому році він так красиво цвів, а в цьому році щось йому заважає. Наверно, спека дуже велика. Ось молоденька цвіте. Знала, як це десь записано. Ну, забула, звісно, вже. Це ж поки вивчиш його. Тут лілія. Це весною я пересадила цю лілійку. Ну, це піано. Ще держиться воно на такій спеці. І воно держиться. Молодчина така. Той ще теж не обрізала, він стоїть, держиться. Стільки продержиться, ж чекаю. А ну скільки ж ти ж можеш продержатися? Ну вже він держиться дуже довго. Ото Golden Smile. Це ось черри блюсум. Він ще, кидається, буде цвісти, розпускатися.
Ну це ось потихеньку, дивіться, потихеньку розпускається. Вон. Ігуана. Ну красива квітка, звісно. Невже ли вона не розпуститься до 12 сантиметрів? Ну будемо чекати. Вже, ми вже скільки її чекаємо, вже скільки. Та, не, 3 неділі точно, а то й більше, навірно. Сонечко ще. Я ж не бачу, що знімаю, хоч що я, очки я діла і все. Все одно сонце мене сліпить. Я от так. Не звертайте уваги, що може щось не так і зняла. Ну, я просто я не бачу. Я в очках не бачу. Що воно тут? Сразу вон сонце виглядує і таке палюче. Розраду вам, щоб не дуже дивилися отих політиків усіх та тих шарлатанів наших. А дивилися ось троянди, та хоч трошки ростой. Хоч дивиться, тут дуже нічого. Ось поливаю ж усі усе ці ті свої мультифлорочки. Ну, ось цвіте імператриця, звісно. Красиво цвіте вона. Хоч за, я вже думала залізти на той, хоч принеси заліз на той, на лестницю. Ні, ну. Вона ж височенна. Вон, а ну так може, з якого ракурсу вона, з якого красивше може бути. Ось дивіться, яка вона. Ну, красива вона, так. Да. Вона цвіте іменно, стоїть іменно велично, як імператриця. Іменно оця, оцей кущ. А ті два, ні, ті два я уберу з того, то не та. А цей іменно, ні, це я убирати не буду. Це я з нуля он, витай, обнулила його. Тепер він буде ще роки 4, поки не обнулю заново. Підрізати буду тільки та і все. Вон, далі. Вон, госпел. Там вон та ще недорізана стоїть. Перемога. Це Сіріус. Ось які, ось які гарні на імператриці. Які червоні-червоні, тому що вони ж дуже... Ну, дуже ж сонцем вони. То. Дождів так зараз нема. Ну, ото були, як крапали. Тако. А так дождів немає. Тільки ото сонце зараз пале. І вітер. І вітер шмагає дуже сильно. Вчора не було такого вітру. Та й позавчора я тут бризала трошки. А, ні, позавчора був. Я вже побризгала. І він к вечору такий вітер узявся. Відно десь дожді йшли. А у нас же ж тільки вітер може бути. Бачите, яка вона велика-велика, гляньте. Отут десь, мабуть, ширина метра півтора, може і більше. Це вона зв'язана. Якщо її розв'язати, тут буде на весь цей вона. Її не можна розв'язувати, вона і базальники вириває одразу тоді. Вони ж вон товсті, як і базальники. Пречудова вона. Стоїть дуже велично і чудово. Ну, а ця теж чим не краса така. Ось, троянди, які красиві квіточки. Червоні, червоні такі. Вони які завихрушки в них такі красиві. І тут на цій стороні ось маленька є Східний експрес. Ось іще китиці цвітуть. Далі он. Ельфа ось. Такий аромат несеться. Ось китиці.
Хай поцвіте. Обрізайте його завжди. Успію. А ось цвіте, яке причудиве. Що воно таке, типу ромашка така. Ви бачите, яка вона? Вон. Повна ромашка. Альберіх, воно все цвіте ще. Вон то я обрізала, це ще квітує. А ось дивіться, засняла яку мить, як красиву, поки вона ще. Кісмікейт. Оце плетиста троянда буде така красива. Ну, вона буде, вона ж не буде така мілка, вона ще міленькі квіточки, вони будуть гарні квіти. Інтерлодж, от вона буде під цією ось під Дарсі Басел. Ось усе ще цвіте. Кість он яка. Ангели. Ага, піду ось вам красуню нашу покажу. Ага, ось іще. Ось іще. Цей же ж, от тікліпер тут. А ось розпускається. Ось я ж розставила тут декілька. Ті, що ще не розпустилися. Дивіться, як. Аромат. Сьогодні навіть роса трошки є. Аромат такий чудовий. Містраля. Фредерік Містраль троянда. Одна з красивіших в світі. Ось Джубілі Серебрейшн. Ну, вони голівки ж опускаються. В тому році пересаджена вона. Це друга річка, ну пересаджена. Ну, вже вилюднюється. Ось Fisherman Friend. Тут ось який квітка, яка теж. Хоча в тому році така крупна була квітка. Цю ще не обрізала, треба обрізати її. Вже з неї нічого не буде. Пілігрім розпускається. Шапки все ще стоять. Чайковського. Манститвуд. Дивіться, яка вона причудова. Червона-червона, з чорна. Квіточка Лавсонга. Теж воно ж усе молодюсіньке. Ну, розцвітає воно. І гарненьке воно. Мамі Дітєр, гейша, ось вона кущик собі наростає, наростає, вширі, ввись. От, це ж усе молоденьке, маленьке воно ще. Дитсадочок наш, ось Крістіана герцогиня. Вон навіть ці вже цвітуть мої чорнобривці. Ото я зразу вважаю, як чорнобривець розцвів, оце почав цвісти, це вже ближче к осені йде. Дивіться, яка Ані Дюпрей. Кроненбург той одлітає, той зацвітає, ті вже пооблітали, треба обрізати. Полурозпуск Лавілекотти. Дві квіточки буде вон розцвітати, ще одна там буде. Вон дві квіточки, ті, що залишилися, а ті вон пускають уже пагани, вже будуть. Графиня Хандерберг теж ще цвіте. Тут от ось вона. Це та прародительниця тієї троянди красивої. Ось підібрала вчора я їх з земліці. Майян декор, колосаль майян декор. Вон теж вона декоративна, гарна така квітка. Притом держиться вона довго. Це ж тільки перша річка.
красуня. От. Мартін Гіо. Ну, вже і красива вона. Така вже ніжна-ніжна, білосніжна, з рожевими цими серединкою. А так сама білосніжна-білосніжна. Ага, так, Крісті тут. Тут он буке парфе буде розквітати. Теж. Ця незнайомка дуже красива. Може, ви хто впізнаєте в ній троянду у себе, може, є в кого? Ну, не знаю. От я не можу навіть зобразити, яка от що це воно таке. Висока, вона на висоту взяла вже десь 1.20 м. В тому році її там не видно було зовсім. В цьому році вона гарна, красива. Ось френезі. Он вже розпускає свої, базальник свій, розкриваються потихеньку. Ну, ця дуже красива вон така. І оце ж вона, вон, бачите, з рюшечками, з усим. На друге цвітіння вона буде без рюшечок. Вона буде просто квіткою і все, без ніяких рюшечок оце. Це рюшечки в першому цвітінні. Ерік Таберлі. Ось це ж. Це ж все пообходить, попроходить. Це Томас Бекет, так? Томас. Не знаю. Це не Томас Бекет, це Грехам Томас. Во. Грехам Томас. Ну, правильно, він не розпускається так, як та троянда. Він он, жовтий зразу йде. А Golden Celebration – рожеві бутончики. То дуже рожеві, а цей от такий. Це цвіте ще. Humanity. Все літо цвіте. Все літо цвіте. І моя ось усе літо цвіте, он майже, дивіться, кісточка, гляньте її. Он цвіте, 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 цвіте. Леонардо да Вінчі. І ось базальник який височенний. Оце, бачите, троянда саджена із палички. Ви бачите, яка вона виросла? Вон? Висотою отут десь 1.40 м висота в ній. І кущ уже он формує величезний. А ну піду он. Ту підібрати потрібно. Це ось ламбада. Така весела вона. От іменно ця троянда, іменно така весела. А це з Б'янвеню. Ой, бідолашка, завалився він. Бачите, які це. Поки вони ці сплетистих витой свою возьмуть. Ось параде. Починає теж куст. Ох, дивіться, який кущ собі зробив він. Із нічого. Тут же ж одна билочка була. Он. З того року я пересадила одну билинку. В цьому році він он, наростив собі кущ який. Он, здоровенний. І все буде, все цвісти тут. Опять буде зацвітати Йорш Континент Шип. Сама маленька вона там. Сантиметрів 20, мабуть, від землі. Ну, йоржиш. Це ось. Ось яка. Дивіться. Цикламен П'єр де Рансар. Тут теж вон базальник високий взяв. Треба підв'язати було його вчора мені. Це ось починає Джеймс Л. Остін. Ось теж базальник у нього височенний стоїть. Ось перша річка. Базальник 1.20 м. От. Це Пежередут починає теж базальників. Це ось Волертон оф Холд. Дивіться, яка причудова. Гляньте, яка прямо прекраса.
Любого саду прекраса, їй Богу, така вона вже ніжна, вон так пелюсточки, і відкриває вона головне, вона не куклиця головне, от що. Так, ага, це септерди, ай, ніяк ще він не війде в свою хворму. Зараз тут вон походимо. Персіан містері. Ось він. Персіаночка. Це Хіткліф. Червона троянда. Це все англічанки тут. Це ось Херітедж. Це ось мамі Дітьєр. Теж вон єлі вичухала його. Вже так витой. Ось перша розцвіла Тізін Джорджія. Вон, бачите, яка квітка в неї гарна, дуже така. І вона буде рясна, буде багато тут цвіти вона. І ось розпускаються. Вон Вінніпек Паркс. Оце кому подобається теж таки, вона непогана. Я думаю, що вона буде красивша на той рік. В цьому році вона там. Щось той, ну на той рік вона буде красивше. Ось буде, оце буде Мейландін Мелатто. Оце біла з рожевими етими, серединкою повинна бути квітка така. Це перший раз, вона тільки ще буде. Ось Крістіан Чарльзес. Ось Бельведер який прекрасний. Так, ось які, бачите, височенні вони, які вони, оці дитсадочок наш. Так, оце троянда, зараз скажу, як вона називається, я тоді теж неправильно сказала. Це троянда Алвік Роуз, оце, ось вона, я зараз її сюди, он, трафареточку, притой, он, притой, і буде вона, щоб я бачила. Он написала там, все, так. Це Алвік Роуз. Оту, що я казала вам тоді. Як вона забула вже. Ну, хай. Це ось Ешроп Шерлет. Яка красунечка прямо. Вже розпускається як положено вона. Персикова така. А це ось, дивіться, ось яка вона красива, гляньте, Федра. Бачите, як вона вилюднюється, і яка робиться красива. І вон яка рясна вона, дивіться яка. Гляньте, квітка. Ось дочекалися, ми вже гарного цвітіння рясного. Оце вона буде така. І ще й краще, на той рік вона краще буде. Ну, Бельведер, він теж не держить довго ж цвіток. Так, а оце ось буде Шон Мейд, ось. Оце квітка буде Шон Мейд. Тут вон листя її. Я ж бачу, що я знаю, що десь були вони ще ті. О, оце Шон Мейд. Вон лист. Бачите, який у неї він такий пористий, не гладкий. Ось у цих гладкий лист, а в неї ні. Ну ось. Нахиглют. Це вже теж цвітає, треба обрізати вон і ту гілку, все вже. Ну ось, красиво, Поль Бакюс, навіть непоганий. Ну на першій річці це дуже гарно. Ось цвітіння Соул, теж вон дивіться, вона цвіте як еті, як аскот. Вон такими по 4, по 5 вон квіток разом. Оце аскот так цвіте. Ну тільки лист у аскота ж не такий. Якби не знав, що це, то сказав би, що да. Ну лист же зовсім не такий. Бачите, як Федра. Дивіться, яка красива вона. От гляньте. О, це ще ранковий. Це така. Вон, дивіться, яка. Бачите? Дивіться, яка гарна вона. Не зря ж я збирала сюди. Я збирала кращі сорта. Хай воно ще облітає, опадає. Нічого.
Це все ми урегулюємо 2-3 роки, і буде тут сад ідеально етий. Все буде держатися, все буде стояти, і все буде дуже цвісти довго. А зараз це перша річки. Вони так і цвітуть, це хорошо хоч так цвітуть. У людей взагалі є, не цвітуть вони. Та я вон посадила, каже, та й сидить вона там. Ну, їй треба щось робити, щоб, прежде чого, щоб вона не сиділа так. От. Веспонт, троянда. От. Вона тут не к місту, ну, а куди ж ти дінешся з нею? Росенінсель. Ось. Тепер вже ж нікуди не дінешся з нею. Ось, ой, бачите, як вона почина? Ось ця. Он. Уже он, яка квіточка в неї. Це ляка-лісон. Он. Щось жовті листя пішли тут у нас зверху. Не пойму. Чи я не бризгала? Я точно, мабуть, сюди не дійшла. Ну, гляньте, тут не видно, щоб я... Що я не бризгала їх. Ну, може бути. І змить нічим воно не могло. Воно ж оставляє плями. Ну це ось, ось побризана. А ця що, не бризана? Ну ось плямами, бризана. Та значить пропущена. Ну от уж так буває, бризаєш. А ось оця красотунечка, ну. Зараз ось оцю вирву. Дивіться, як. Дивіться, як підв'язувала. Гляньте, які вони. Струнки тепер стоять, красиві вестерлендиці. Одна і друга вона. Ця взагалі красива. Ця зовсім пропадала. От слова повністю. Я думала, ну все, нічого з нею вже не буде. А вона пішла собі і росте. І на глині, і на камнях. Тут все тут. Все в місті змішано. Значить, земля їй сподобалася. Ось і ось теж. Вестерленчик. Ну цей кращий був, ну він і є кращий він. Та ні, вони зараз порівнялися вже з тим. Уже висоту набрали, вони по метру вже є. Цвіте тут килимом прямо яким. Рожевий килим. Вон, а саме вон вони, бачите, які починаються? Вон червоні, червоні, такі рожеві, такі красиві. А потім ото вигорають вони, ну тут же сонце, вони ж повністю на всьому сонці стоять. Ну зато ростуть вони тут. Там вон слабіші, в тому саду. А в цьому ось іменно ця троянда, вона здорова. Хоча я її пересаджувала невеличкою. Там вона все сиділа три роки. І я її ото пересадила. Ці теж уже вони, ну все рівно ще, пчілки літають над ними, кружаться. От така прогулянка в нас з вами получилася. Ось іще це зелене, бачите, так воно в мене і росте. Вон. Папа, забула, як його звати. Забула, як звати. Ось. А прикола. Ось. Ти типу обрізала, ось як вони розпускаються, дивіться. Дивіться, як вона розпускається. Ханзештат росток. Бачите, ти ще я пообрізала всі. Ну, ось зніму вам ще вид, що ви, ну. Тут на виду, звісно, стоїть вон імператриця Фарах, да, тут. Спереду посадила отак її, ну откуда ж я знала, що вона такою вимахає ото. Це, во-первых, Ірина Троянда, вони всі без назви ж були. Ось. Оця ось Троянда називається Хайт Хол, от. Англічаночка. Теж уже вона себе показала. Вон, дивіться, яка вона. Вон, бачите, яка? А ну, запах. Ні, такого запаха, як такового, немає. Зомергольд, от он. Ну, ось вона. Ось вона.
Причудова теж непогана. Моналіза. А цей ось іще цвіте, бачите? Зомерзоне. Вже обрізати можна. І хай на нове заходить. Цей теж уже. Ні, ну вже він дав, вже згорів. Вже все. Вже теж обріжеться. Вже згорів. А ось буде, дивіться, ось який базальники вона вон видала. Ви бачите? Висота оце. Мічестер кафедрал. Вона не набирала ще такої висоти. Оце тут десь висота. Ну, 1,5 метра оце, оці базальники висота. Вон будуть вони цвісти. Оце на 1,5 метрах уже. Я чогось думала, вона вон буде розквітати. Вон жовтенька. Та оранжева. Леді оф Шалот. Вон бутилочок скільки стоїть. І вчора ще поставила там. Це ось капри, капризулечка, а це ось кордес бордо. І він буде, ось буде цвісти, як же ж він називається, забула, так хотіла сказати вам. Це та, що я її зовсім із корня просто виростила і все, там нічого не було. Там почала підливати, і то з'явився один росточок, ото дав ось такий приріст. Вже буде, цей приріст буде вон з бутончиками, вже буде цвісти. Деніхан. Це буде така троянда. Все. А ось іще новинка. Ось дивіться, яка красива новиночка теж. І теж не знаю, там записана вона в мене, ну тут нема. Вон дивіться, колір, якого кольору вона такого темно-рожевого, такого красивого. Закрутка, яка красива. Ну оце вона ось тут буде рости, бо я її пересадила вже. Я її вже з листям, з усім пересадила. Вона там сиділа, вона в одному тому не росла, я її пересадила. І тут вона пішла собі рости. Це із твоя роза з питомника весняного. Весняна посадка. Так що, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто полюбляє, ну зараз піду. Сюди підходиш, як до парфумерної фабрики. Дивіться. Дивіться вже. Цвіте знову. Фальстаф. Це саме, от для мене от, на даний момент, це саме красиве. Ну як, саме, во-первых, дуже вона ароматна. І вона завжди квітнуща. Оце вона тільки, от квітла, гляньте, опять вона вже, отой вже вона от буде цвісти. Хай там більше 2 метрів висота, бере вона висоту, скільки б її не обрізав, вона візьме висоту все одно. Ну. І ось так вона цвіте. А чому це засихають оці листя, я не знаю навіть. Це вже я не знаю. Ну, а чому? Радіація, тому що. Все з воздуха, все йде до нас. А стріляють, як у нас тут, як воно так слишно, що порохом аж гар воняє, дихати нічим, ніс закладує. А ми хочемо, щоб на наших трояндах нічого це не одражалося. Звісно ж, це ж і для них погано, не тільки для нас. Для них ще хуже воно все переноситься. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, коментуйте, будь ласка. Ну що, нічого коментувати у моїх трояндах, що вони такі погані, що ви взагалі коментів не пишете. Він же ж продвигається так канал, ну хай продвигається. Ми і так з вами молодці. Нас уже і так, от скоро буде 3 тисячі у нас підписчиків скоро буде. Ну, це ж гарно. Наш сад буде кращим в Україні. Нам треба зробити, щоб він був кращим. Щоб його не тільки в Україні побачили, а в усьому світі. Вони ж будуть продвигатися по каналу, так і буде воно йти. Так що спасибі, що ви в мене є. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.